Вітаю, я Олександр Зінченко, це ЮА Перший. В ефірі Суспільного мовлення «Розсекречена історія». Сьогодні ми поговоримо про підсумок життя людини, яка померла 65 років тому. Смерть Сталіна в розсекреченій історії. У п'ятницю, 6 березня 1953 року, газета «Правда» опублікувала насправді сенсаційну звістку. 5 березня о 9 годині 50 хвилин вечора після тяжкої хвороби помер голова Ради міністрів Союзу РСР і секретар Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу Йосиф Віссаріонович Сталін. Ховали за 4 дні після смерті, 9 березня. У Києві траурний мітинг відбувся тут. Тепер це Європейська площа, тоді площа Сталіна. Сам пам'ятник Сталіну, він стояв на сходах біля філармонії, під час трансляції чомусь закрили величезним портретом. Уся площа, далі, аж до Хрещатику, схили парку, усе було заповнено людьми. Безсмертне ім'я Сталіна завжди буде жити в серцях радянського народу і всього прогресивного людства. Газета «Правда» цитувала урядове повідомлення. 31 рік Сталін був першою особою в СРСР, незалежно від посад, які обіймала ця людина. За 3 десятиліття Союз Радянських Соціалістичних Республік дуже змінився. Селян загнали в колгоспи, в містах будували тисячі підприємств. Згодом витіснення селян у міста повністю змінить структуру населення в СРСР. Політика індустріалізації дозволила створити одну з найбільших армій світу і разом з Гітлером почати агресію в Центральній Європі. Ця армія дозволила виграти у Другій світовій війні. Після війни СРСР здивував світ своєю ядерною програмою, а потім успіхами космонавтики. З'явився навіть новий архітектурний стиль. Потім жартівники називали сталінський ампір архітектурою епохи репресансу. Жартували вже після смерті Сталіна, бо жартувати на цю тему раніше було небезпечно. Початок 30-х років скалічив долі від 3 до 4,5 мільйонів чоловік. Їх репресували як куркулів. Голодомор в Україні коштував життя майже 4 мільйонам людей. Ще близько 2 мільйонів померло від голоду в Росії та Казахстані. Великий терор – це 1 мільйон 700 тисяч репресованих. Більше 700 тисяч тоді розстріляли по всьому СРСР. Десятки тисяч були засуджені на смерть безпосередньо Сталіним в позасудовому порядку. На багатьох розстрільних списках стоїть особистий підпис вождя. Депортації охопили майже 3 мільйони людей – українців, поляків, німців, корейців, кримських татар. Більше 20 народів торкнулася ця політика Сталіна. 10 народів були виселені з місць свого проживання повністю. Повоєнна боротьба комуністичного режиму з національними рухами в Західній Україні і Балтійських республіках коштувала життя чи свободи майже мільйону осіб. Загалом більше 12,5 мільйонів було репресовано за 3 сталінські десятиліття. 7 мільйонів з них було розстріляно чи вбито голодом. Більшість з цих 7 мільйонів були українцями. Масштаб сталінських вбивств – це населення двох сучасних областей – Львівської і Київської, разом із Києвом. 7 мільйонів – це майже скільки живе сьогодні, скажімо, в Швейцарії. В юності Сталін вчився у духовній семінарії. Його мама мріяла, щоб Сосо став священником і вчив дітей новому заповіту. Він сам захоплювався поезією і складав сентиментальні вірші про Грузію і призначення людини. Життя могло піти геть за іншим сценарієм, але щось пішло не так.
Ми говоримо сьогодні про Сталіна. Чи він був ефективним менеджером, чи канібалісімусом? Ми покликали сьогодні до нашої студії людину, яка має абсолютно іншу оптику, ніж історики. Це професор Олег Чабан, який в нас є людиною з психологічним і навіть психотерапевтичним, наскільки я розумію, бекграундом. Пане професоре, от хороший хлопчик був, маму любив, вірші складав, хороші вірші, вчився в духовному училищі, міг би дітей в горі де-небудь навчати Євангелію, а став диктатором. От як народжуються диктатори? Ну, почнемо з того, що от хороший хлопчик, і що ми на цьому замикаємося. Хороший хлопчик. Хороший, що хлопчик появився четвертою дитиною і три мертвонароджених до нього. У хорошого хлопчика був надзвичайно жорстокий батько-алкоголік, чоботар, якого, над яким сміялося все село. І тільки вольова мама, яка витягувала і дійсно мріяла, що хоч єдина дитина буде путня і щось дасть цьому світу, і оця семінарія. Тобто хороший хлопчик ріс в тій атмосфері, де вже була зацькованість. Там був такий сюжет, він бігає, такі граливі. Це, насправді, було не так, тому що по очевидцях він ріс достатньо замкнутим і зацькованим. І оця його романтичність, яка пізніше проявилася, це було значно пізніше. А на початках він відчував себе не таким, як іншим. Він був продовженням свого батька, над яким сміялися всі. І який люто ненавидів свою дружину, яка єдина витягувала цю нещасну сім'ю, бідову в тій глиняній хаті, яка зараз там стоїть, якщо ви були в тому музеї в Грузії, з тої хатинки. Тому зрозуміло, що дитина росла уже з якимись комплексами. З комплексами неповноцінності, неповновартості, з комплексами, що тебе ніхто ніколи не буде любити, чи можна довіряти всім. Чи правильно я розумію, що саме комплекси дитинства, вони призвели з одного боку до того, що він став лідером в певному сенсі, з іншого боку до всіх цих речей, які ми сьогодні розглядаємо, як якісь девіації, якісь відхилення від норми? Ну, ми всі являємося біосоціальними моделями. Тобто в нас є генетична схильність. Я недаром почав, що батько алкоголік. Це значить, вже якийсь дефект, скоріше всього, генетичний. Раз в матері народжуються мертвонароджені діти, це знову ж таки про щось говорить. Плюс, тобто, біологічний фон, оцей генетичний уже схильність. Та в кінці кінців куча соматичної патології, які він потягнув по житті, власне, тоді і потім появився академік Бехтерєв, на якого багато потім будуть ссилатися, що він перший виставив йому психіатричний діагноз. Так от, біологічний субстант, а далі соціум, в якому він виховується. Мені здається, що Сталін зміг реалізувати все, що в ньому було закладено. І комплекси, і генетичні вади, але й сильні свої сторони також. Сталін, зрілий Сталін, скажімо, вже коли він вступив в самостійне життя, постійно перебував у стані екзистенції. Це постійні порогові ситуації, це виклики, на які він мав давати відповіді. І оця екзистенція насамперед революційної боротьби, вона виховала його як людину, готову до постійних викликів і загроз. І вона ж формувала оцю ексклюзивність. Це була невелика група революціонерів, які взяли на себе надзвичайно складне завдання і стали з часом вірити в те, що це реально все. І вони змогли більше того втілити це все в життя. І коли цей перший крок виявився вдалим, Сталін повірив у те, що насильство, виняткове право вирішувати за всіх невеличкої групи людей, а також вождя. Вони і сформували подальший алгоритм його дій. І я сказав би, що тут переплилися і генетичні його якісь особливості, і комплекси, і речі, які він зміг реалізувати через політичні практики. Ми знаємо, коли Сталін став диктатором. Сталін отримав уже статус диктатора, тобто він відчув, що він може зробити це, починаючи після 33-34 року. Оце був переломний момент. 33-34 тільки. Чому? Тому що після того, як він фактично зламав Україну, провів фактично колективізацію, так, він же сам оцінював колективізацію як одну з найбільших воїн. Він, коли його запитували про Другу світову війну, він каже, Друга світова війна, то таке, от 30-й год, колективізація, от це була війна. Тобто це його оцінка, це його була оцінка тих подій. Чому? Тому що
починаючи з другої половини після смерті Леніна, він постійно боровся за владу. Були маса груп впливу. Це група Рикова, група Бухарина, Троцький не давав йому спокою, теж як одна з перших людей революції. І протягом оцієї всієї політичної боротьби він не лише постійно наступав, але він був дуже гарним тактиком. Тактиком і стратегом. Він розумів, що відступ, опора на якісь інші особистості, яких він потім знищить, постійна коаліційність для того, щоб отримати певним чином перемогу, це була, це один із його була рис характеру, політичного характеру. Він дуже вмів гарно прораховувати кроки у спілкуванні з людьми. Він непогано розбирався в людях. Це, напевно, була його одна із теж рис характеру. Він відчував людей, і це було зрозуміло. І це йому допомагало в цій боротьбі. І після того, як він якраз, оце починаючи з 1932 року, коли він фактично зміг провести колективізацію, коли він знищив всі ці групи впливу, які ми говорили, цього не можна робити, от тоді оце саме оцей період, 1933-1934, в руках в політбюро фактично сформувалася стійка сталінська більшість, де він міг робити все, що він чи робив. Можна говорити, що його, як то кажуть, зірвало з котушок після цього? Бо дивіться, дуже часто і досі обговорюється, що, наприклад, ну, Сталін щось міг не знати, то злі бояри, хороший цар. Ми маємо величезну кількість так званих сталінських списків, на яких стоїть його особистий підпис «Розстрілять». Навіть з помітками. Розстріляти чи відправити, хоча була пропозиція розстріляти. Якщо вважати, що це понад 300, понад списки було понад 300, так, то фактично і там були люди різного рівня. Які охоплюють десятки тисяч людей, так, що були. Наприклад, був і секретар райкому партії, але він був з дореволюційним стажем. І, до речі, дуже часто Сталін відмінював розстрільні рішення, відправляв людину в табір. І такі, якщо подивитися на сайті Московського меморіалу, де вони всі опубліковані прямо з помітками, там чітко це видно. А чому? Тому що він його пам'ятав. У Сталіна була достатньо, він будучи, коли він був очолював, був секретарем по кадрам партійним, так, то в нього була достатньо гарна, ну, всі стверджують, що феноменальна пам'ять на людей. Так, і він дуже чітко знав, хто це. І через те в одних людей він навіть не сумнівався і ставив позначку про те, що його треба розстріляти, а іншу він ставив, та ні, хай побуде ще в таборі, виживе, так буде. Але дивіться, от були випадки, коли він ставив свій підпис, навіть не знаючи, хто ці люди. Ми можемо згадати катинську історію, коли 25 тисяч 700 чоловік були відправлені на смерть одним єдиним підписом. Це трошки інша історія. Так, але це йдеться про те, що він вже перейшов якусь межу на якомусь етапі, коли йому перестали бути важливими обличчя. Період Великого терору 37-38, так що вже, власне, коли він запустив цю машину терору і знищення, то знищення якихось тисяч поляків, це вже було, так би мовити, статистикою. Тим паче він, звичайно, йшов на те, щоб саме ці люди не були саме противниками його системи і, відповідно, не могли впливати на ситуацію, яка склалася в країні. Звичайно, після 700 тисяч розстріляних під час Великого терору, 25 тисяч туди, 25 тисяч сюди, вже абсолютно ніякого значення не мало. Звичайно. Якщо взагалі говорити про загальну статистику, то впродовж саме 30 років його панування як лідера і вождя Радянського Союзу, то постраждало від м'яких і жорстких репресій близько 60 мільйонів. У цей період між кінцем 20-х і 50-х років, то в середньому десь 1 мільйон людей, хто страждав від оцих політичних репресій. Якщо порахувати депортованих, якщо порахувати тих, хто перебував у таборах або взагалі були розстріляні. За його період панування було
розстріляно близько 800 тисяч осіб, якщо це брати з 20-х по 50-ті роки. Коли ми повернемося до сюжету, чому він саме став таким і чому його відвернуло від релігії, то історики по сьогодні шукають відповіді в своїх, власне, дослідженнях, то знову ж таки виходять, власне, на те, що його таким, власне, бунтарем створило оточення і середовище, в якому він перебував. Тому що, якщо ми згадаємо його навчання у Тифліській духовній семінарії, то там дійсно було нестерпне життя. Якщо почитати навіть його інтерв'ю, яке він давав німецькому це письменнику наприкінці 1931 року, він саме і зазначив, що саме ця духовна семінарія кинула мене у вир революції. Тому що там до нього навіть були страйки. Сам він брав участь у цих страйках. Він відповідно... За що його і виключили? Да, звичайно. Ну, там була формальна така, по суті, ознака, що він не з'явився на екзамени. Так, це, мабуть, мама все ж таки посприяла тому, щоб у нього був шлях до того, що він міг би ще все-таки повернутися до навчання у цій духовній семінарії. І ось як тут, власне, зазначив пан професор про те, що він в той час почав дуже цікавитись романтичною літературою і начитався Казбегі. Це та книга, яка називається «Батько-вбивця». І ось саме там головний герой цієї повісті, саме розбійник, месник, який бореться за справедливістю під іменем Кабо. І оце саме, звідтіля взялося його перший псевдонім. І вже на третьому курсі навчання у цій духовній семінарії він вже входить до такого підпільного, негласного, неформального гуртка серед семінарістів, які вивчають, досліджують, реферують літературу, яка, звичайно, не відповідає тим дисциплінам, які вивчали у Тифліській власне, духовній семінарії. І оце, власне, поштовх до того, що він поринув у революцію, а власне та ситуація, в якій він опинився потім, як професійний революціонер, звичайно, позначилась на тому, що він став таким власне жорстокою людиною. Я відніс би формування його диктаторських нахилів до передреволюційного часу, а почали вони реалізовуватися одразу після революції. У більшовиків система, яку вони творили, базувалась на постійному формуванні образу ворога. Спочатку меншовики, потім есери, потім боротьбисти. І так ми дивимося, але майже це всі тоталітарні режими так народжуються. З'являються нові, позиціонуються нові вороги і мобілізуються люди на боротьбу з ними. І друга позиція. Сталіна характеризують три засади ментальних таких. По-перше, він був жорстким антикапіталістом. Це основа його поглядів. В його бібліотеці, серед там багатьох книг, домінували саме політичні і політико-економічні книги. Друга позиція – це те, що він абсолютизував оцю систему, засновану на партії і державі, на симбіозі партії і держави. Абсолют партії при цьому. І третє – основне, що він ставив насильство як основний інструмент мобілізаційний для вирішення всіх проблем і питань державотворення. Насилля обирав саме як той дієвий інструмент для вирішення всіх політичних, економічних, соціальних, культурних суперечностей. Він вважав, що власне свавілля, страх, терор – це той інструмент, за допомогою якого можна вирішити всі оці питання. І, звичайно, це йому допомагало. Потім треба зазначити, що всі ті революційні догми, як я от зазначив пан Олександр, про те, що дійсно він багато читав, особливо Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, все це в його бібліотеці є, але він всі ці революційні догми він підводив під себе. Так, власне, він їх спростовував задля того, щоб, як кажуть, виправдати свою поведінку, свої кроки, свої думки. І це в нього виходило. Тому що він писав дуже стисло, в нього не було якогось такого кучерявого стилю. І це, звичайно, як для мас, для агітації, для пропаганди, все це проходить. Я хотів би запитати знов-таки професора Чабана про те, чи раптом він все ж таки не злетів з катушок. Чи ми можемо говорити про якісь діагнози по відношенню до цієї людини? Чи сучасники, які спостерігали Сталіна, могли говорити про якісь відхилення від норми? Чи ми не маємо такої інформації?
Дуже складне питання. Надзвичайно складне, тому що все одно погляд ретроспективний. Ми не маємо об'єкт, ми не можемо оцінити, робити сучасне обстеження, патопсихологічне, інструментальне, в кінці кінці провести клінічний. Ми можемо силатися тільки тих, хто його бачив, це дійсно академік Бехтерєв, і на заключення якихось матеріалів. Ну, професор Вілєнкін взагалі заявив в 89-му році, що більше 30 років країною правив божевільний. Це психіатр, завідувач кафедри Дагестана. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, в кінці 80-х років пройшла така дискусія в радянській пресі, здається, в літературній газеті, спеціалістів, фахівців, причому притягнули фахівців не так з вулиці, хто що думає, а притягнули тих, які вже мали імена створені, які щось публікували з приводу особистостей, авторитетів, що називається, в психіатрії. Там був і Лічко, і Фурман, і так далі, і так далі. І пройшла така велика дискусія між ними, чи був дійсно Сталін божевільний, про що йшла мова. Однозначно погляду сказати, він хворів таким-то захворим, тому що таке божевілля? Це є класифікаційний якийсь розлад. Більшість спеціалістів і, можливо, найбільш цікава думка академіка Бехтєрєвої. Це внучки академіка Бехтєрєва, на якого доволі часто силається. І там взагалі ціла історія, чому раптом загинув академік Бехтєрєв, як він помер. Тому що це історичний факт, що академіка Бехтєрєва запросили до нього, він провів з ним 2 дні, причому один день практично зранку до вечора, запросили його не в зв'язку з якимись психічними розладами, так як це було, наприклад, з іншою історичною особою Адольфом Гітлером. А запросили, тому що в нього були соматичні проблеми. Ну, це знову ж таки ми говоримо про те, що в нього вже була генетична якась вада і куча соматичних проблем, яку він ніс по житті з раннього дитинства. Тому що сьогодні звучало, що він якби є поняття в психоаналітичній літературі гіперкомпенсація. Що не просто значить? Компенсація. Ну, давайте я для прикладу поясню. Маленька людина тягнеться на сцену співати, бути зіркою. Хоча ніяких даних в нього немає. І ми, якщо глянемо на наших артистів, будь-яких артистів, ми знаємо, що там дуже багато людей менше середнього росту. Винятки якогось високого. Це і називається гіперкомпенсат. Тобто я роблю надзусилля. І революційна ситуація, яка склалася, і оцей бунт-протест, це було життя йому підкинуло варіанти гіперкомпенсації. І він з цього моменту понісся. Тим більше, що він перейшов крок моральної втрати, неоцінки моральних втрат. Це значить, я щось роблю погано, в кінці кінців, як можна оцінити там грабунок, вбивство, навіть з революційною метою. Як грабунок, вбивство, хтось скаже, так? Але був зроблений оцей надкрок, що це все нормально. Для того, щоб досягнути велику мету. А звідси ця вся література, яка оправдала, яку він підганяв під себе. І багато чого оправдував. А 30-ті роки – це вже був край, коли вже дійсно не одна людина, яка залишилася в пам'яті, тому що в цих людей, як правило, пам'ять достатньо вибрана. Я дуже добре пам'ятаю цю людину як хорошу. Тільки тому, що він колись пішов і сказав, як твої справи? Ну, ти тримайся. І пішов. А він запам'ятав це на все життя. І він може сказати, не розстріляти. Зато 10 тисяч. А хто таких 10 тисяч? Маса, натовп. Лібон правильно сказав. Лякай, управляй і так далі. Що він, до речі, захоплювався і психологічною літературою. Я процитував Лібона. Тому вертаємося до дуже складного питання, чи був він реально божевільним. Немає відповіді, хоча більшість схиляється, що це все-таки був, що це був параноїальний розлад особистості, а це все-таки психічний розлад, тому що специфічна особистість з маячними включеннями, з ідеями переслідування і так далі, так далі. Тобто, що все-таки це була патологічна особистість. Як Сталіну при всіх тих речах, про які ви зараз говорите, вдалося збудувати настільки стабільну систему, якісь особисті якості, освіта, що йому дозволило збудувати абсолютно геніально з точки зору логістики систему терору? Сталін активував з допомогою того самого терору систему соціальних ліфтів. Дивіться, великий хто був ніким, хто стане всім. Дивіться, що сталося. Великий терор, окрім тих, що він там давав можливість, постійно ж була цей стахановський рух, який він сам, до речі, критикував, але він побачив можливість, що там люди піднімаються, а раптом щось і буде. Далі, що таке був великий терор? Великий терор мав 2 складових, про які постійно забувають. А їх великий терор вражає кількістю жертв і все про це. Перша складова – це кадрова революція.
Він знищив певні шари керівників і таким чином різко підняв наверх людей, молодих. Хтось зміг втриматися, хтось не зміг, впав вниз до того рівня, де він був здатний керувати. І цим способом Сталін керувався протягом всього радянського, всього свого панування, всього свого керівництва. Він постійно змінював людей. Період евакуації. Коли директорами заводів ставали люди, їм казали, через місяць завод повинен дати продукцію. Якщо керівник заводу не давав продукцію, його або розстрілювали, знімали, і ставили ту людину, яка змогла вирішити це завдання. Якщо Сталін помилявся, він визнавав свою помилку. Так було, наприклад, з Малишевим, якого він зняв з посади наркома танкової промисловості, а потім його відновив. Тому що той, хто прийшов на його посаду, так, виявився неспроможним виконати свої обіцянки. Все. Тобто ми бачимо чітку в його кроках ми бачимо вирішення, комплексне вирішення державних питань. І коли ми оцінимо, зараз уже багато опубліковано матеріалів Політбюро, де були ухвалені рішення, чіткі рішення по тій чи іншій проблемі, вони завжди мали комплексний характер. Наприклад, це створення системи ПВО. Коли в 44-му році Сталіну пояснювали, що є радіолокаційні станції, які були привезені в московську зону ПВО з Англії, він спитав, чому ж зробити, якщо самі не можемо? Ніхто з генералів не міг відповісти, на що він дав наказ, приведіть мені ту людину, яка зможе це зробити. І один із професорів, який займався системою радіолокації, пояснив йому, що фактично потрібно збудувати нову галузь промисловості. Після того він вник в цю ситуацію і була розроблена вся система розбудови радіопромисловості в СРСР. І через те й говорять про те, що от начебто він збудував. Ні, це була потреба. Це виникало, час йшов вперед, і він уже вирішував оті питання, які поставали перед ним. Але вирішував він їх з точки зору вже людини комплексно. Олександр, але я хочу, одну секундочку, я все-таки хочу заперечити, тому що зараз складається таке протиріччя. Він не був там маніакальним чи ще якимось божевільним, він був жорстоким, але управлінцем, який бачив наперед і оцінював якісь навіть технічні кроки, в тому числі з ядерною зброєю, з ПВО і так далі. Річ в тому, що божевільних дуже багато в управлінців. Ви навіть не уявляєте, скільки. Є поняття циркулярний психолог. В сучасній Україні. А ми що, поза світом? І в Монголії, і в Китаї, і в Кореї, і так далі. Вони всюди є. Тому давайте не протипоставляти. Можна бути з розладом особистості, параноїальним, підозрілим, емоційно холодним до своїх рідних, турбуватися про всіх, тримати дитину на руках, цілувати, яка буде потім тиражуватися, і в той же час до своїх рідних ставитися, знати про те, що твоя дружина зраджує з твоїм першим сином, і віднести до цього абсолютно спокійно. Це є емоційна холодність. Є багато рис, які вказують, що все-таки ця особистість розвивалася аномально, ненормально. Але це не означає, що він не був технічно просвіченим, що він враховував, що він був успішним в тому і так далі, і тому подібне. Ці речі можуть об'єднуватися. Тому не можна казати, він був божевільним, тобто ось він такий. Маніяк може бути ефективним менеджером. Що таке маніяк? Я починаю тоді говорити якимись фаховими речами. Маніяк це зрозуміло, яка річ. Він не був маніяком. У нього були більшість вчених, це розлад особистості, розстройство лічності російському, розлад особистості. Це кваліфікація, це розлад, який відноситься до психічних порушень. Причому чітко, який розлад особистості? Не шизоїдний, він не замкнувся сюди в собі, в комп'ютері і так далі, якого на той час не було. Параноїальний розлад особистості, підозрілий. Він постійно, чому відбувалася ротація?
Тому що дійсно він підозрював, він відчував ці всі загори. Йому достатньо було сказати, а лікарі там і все. І починався новий процес лікарів чи ще щось загодно. Він був надзвичайно підозрілою людиною, нікому, в принципі, не довіряв. Але мені сподобалася ця ідея. Я також думаю, що тут дуже глибока річ звучить, що він реалізував ідею, хто був ніким, той стане всім. Іншими словами, народ завжди намагається знайти того, хто зробить тобі добро. Цар, Бог. І раптом він собі рішає, що я можу це також зробити. Оце делегування собі функцій царя Бога, ну це знову ж таки гіперкомпенсація того підлітка, якого ображали всі, яким був ніхто, якого був продовженням батька, над яким всі сміялися. І раптом він стає царем Богом. І що він дарує? Він дарує всім цю ж саму ідею. І ви можете стати царями, богами, новим суспільством, раєм, який буде називатися комунізм і тому подібне. Якщо ми подивимося практику політичного і соціального терору, то Сталін, вичищаючи опозиційні прошарки, він нівелював соціальну диференціацію, соціальну градацію. І тим самим домагався гомогенності, однорідності суспільства, причесування всіх не тільки на ментальному, світоглядному рівні, але і на соціально-економічному. Ви подивіться, що зробили з селом. А хіба не те саме було в місті? Як заслугу партократії називають те, що вона скромно жила порівняно з сучасними часами. Так, це була купка людей, які управляли і якийсь мінімум там отримували. Але що зробили з усім іншим народом? Подивіться фотографії 30-40-х років. Я думаю, що німці, коли прийшли сюди в наші села і в міста, вони були просто шоковані. Як така армія з такою технікою... Дуже часто про це пишуть. Так, базується та світлини розміщені. На цій чудесі економічні. І ще до того, що пан Роман говорив, я хотів би проілюструвати просто двома цифрами чи трьома. Кадрова політика, кадрова революція. Що він зробив? Очоливши секретаріат, він отримав важелі кадрові в руки. І вже через рік 43% губернських керівників партійних організацій були призначені особисто ним. Він увів в Орбюро Маленкова, туди ж увійшов Молотов, його соратник від початку до кінця. І таким чином поступово отримав можливість керувати всіма кадровими призначеннями і всіма кадровими проблемами. Кадри рішають все. Якщо говорити про політичні репресії, то політичні репресії використовувалися, власне, для утвердження функціонування цієї командно-адміністративної системи. Керував він взагалі-то країною через оці так звані керівні групи, як зараз модно говорити навіть новітній Україні, що у нас існує там дев'ятка, так, от у за часів того ж самого Сталіна була четвірка, п'ятірка. На період, власне, початку 50-х років це була п'ятірка, от яка потім ходила і визначала, чи помер Сталін чи ні, в ці перші дні березня 1953 року. Звичайно, що він на себе, по суті, замкнув це органи Держбезпеки. Це було для нього важливим, тому що за допомогою цього інструменту він дійсно міг робити ці всілякі кадрові ротації, і все, і управляти країною. В архіві СБУ ми взяли кілька розсекречених документів. Ми дізналися, як українці реагували на смерть вождя народів. Поет Максим Рильський тоді сказав: «Не можу собі уявити, усвідомити цього не можу, що його вже нема серед живих». Людина, яка знала усе, від мистецтва до деталей, техніки. Ні, це не збагненно. А ось слова письменника Андрія Малишка. Втратили ми справжню, геніальну людину. Одне слово – Сталін. І все. Всі ці слова доносили радянські спецслужби до Москви. Це називалося спецповідомлення про реагування населення на урядове повідомлення про смерть товариша Іосифа Віссаріоновича Сталіна. Прибиральниця школи номер 19 міста Києва Магуза сказала: «Сталін завжди просту робочу людину поважав. Коли мені в житті погано було, завжди думала, ну нічого, Сталін і про прибиральників подбає». А так МГБ передає слова колгоспника Мінчевського з Галицького району Станіславівської області. «Сталін мудра була людина і багато турбувалася про нас, селян. Я тільки за радянської влади став жити добре». А скільки
Спецповідомлення доносили про крайні прояви почуттів радянських громадян. Працівник Харківської селекційної станції Кривошей, заступник секретаря парторганізації Харківського ж главенергосбуту Каганович та лікар Житомирської лікарні Гузман, будучи нервово приголомшені повідомленням про смерть товариша Сталіна під час виступу на мітингах, раптово померло. 6 березня о 20:40 курсант 2-го курсу Одеського військово-морського училища Федоров після критики за те, що читав книжку на траурному мітингу, заявив, що я не безучасний і не ворог. Вибіг на вулицю, кинувся під трамвай і був убитий. 8 березня о 5 ранку неподалік станції Запоріжжя на залізничних коліях було знайдено тіло комсомолки Алексєєвої Марії Георгіївні. Алексєєва залишила передсмертну записку з патріотичним віршем на смерть товариша Сталіна. Причини смерті встановлюються. Нехай комуністи плачуть, їм добре жилося, а нам нема чого плакати. Ті слова робітника Ганчука агенти зафіксували у Запоріжжі. Загалом у ті дні негативних коментарів смерті Сталіна було набагато менше, ніж висловів смутку і скорботи. В селі Городище та місті Дзержинськ на Житомирщині були викрадені траурні прапори. Прийняті заходи до розшуку злочинців, рапортувало місцеве МГБ. 6 березня учениця 7 класу Львівської школи номер 50 Огоринська сказала під час підготовки до траурного мітингу: «Туди йому і дорога». Група обурених учнів побила Огоринську. У Старокостянтинові спецслужби вилучили весь наклад місцевої газети «Червона зірка» за 6 березня 1953 року. В урядовому повідомленні про смерть товариша Сталіна допущено грубе спотворення. У прізвище пропущена літера «Т». Вийшло «Салін». Ведеться розслідування, повідомляло МГБ УРСР в Москву. І ще два повідомлення. Директор магазина у місті Станіславі Котлярський у кінці виступу на мітингу працівників міськторгу заявив: «Наш любимий, дорогий ворог». На траурному мітингу у Херсонській міській лікарні секретар парторганізації Розенблат свій виступ закінчив криком «Ура!». Про подальшу долю Котлярського і Розенблата не повідомляється. Як пояснити, що смерть людини, яка відповідає за смерть мільйонів, і багато хто бачив смерть мільйонів, вони співчувають смерті вбивці своїх близьких? Є якісь раціональні пояснення цьому? Ну, які можуть бути раціональні пояснення оплакування товариша Кім Ір Сена і смерті, суїциди? Нічим не відрізняється. Абсолютно. Сталін на Сталіна – це не просто особистість, це проект, соціальний проект. Тобто на нього спроєктувалося все. Я говорив про те, що він взяв на себе і божественні функції, замінив царя тільки з новою ідеологією. І раптом те, що позбавляється оцей проект, який вирішив питання війни, який вирішив глобальні питання будівництва, який малює світле майбутнє, який турбується і не спить ночами, і куча анекдотів про його безсонні ночі, тому що треба з зовнішніми ворогами воювати і так далі. Позбавляється. Що об'єднує тоді всіх? Тривога і страх. Окей, а звідкиля оці всі обмовки «наш дорогий ворог», крики «Ура, товариші» на травних мітингах? А це друга мораль, це кухонна мораль, це дійсно те, що було реально, крутилося в головах, те, що було, те, що проговорювали, це ті родичі, які поїхали в Сибір, це той Голодомор, це все те, що пам'яталося, але ніколи не проговорювалося, тому що всіх об'єднував одна річ – страх. Сама сильна і базальна емоція людська – це є страх, вона тваринна. Що керувало тими людьми, які накладали на себе руки в цій ситуації, і ті, які просто від того, що в них величезний стрес через все це трапилося, просто помирали під час мітингів, просто під час виступів? На честь товариша Сталіна. Все. Можна говорити про якісь грубі істеричні реакції, дисоціативні розлади і так далі, тобто індуковані розлади. А коли помирає твій щось таке, що захищає тебе і все, весь світ.
все втрачається сенс життя. Розуму немає. Це якраз те, що ми говоримо, що всіх позбавили розуму. От в нас є частина така, як називається префронтальна кора, яка робить нас людьми. Аналізує, критикує, дозволяє не погоджуватися і так далі. Але ми здаємося, що ми такі стабільні в своїй префронтальній корі, в своїй критиці. Повірте, от ми це в фільмі показали «Обикновенні зомбі». Треба довбати одну ідею, і наша кора зникає. Є такий вираз, по-моєму, Лібона, який сказав професор в тисячному натовпу робітників, стає робітником. А не тисячний натовп робітників стає професорами. Це той саме. Ми підлаштовуємося, в нас знижується оця планка критики. Ми віддаємося, ми йдемо послушно, як ті вівці. Вихована безпомічність. Це давно доказано ще в 60-х роках. Панове історики, суспільство втратило розум? Дійсно так? Треба зазначити про те, що все ж таки легітимізація сталінської диктатури, взагалі Сталіна, вона коли визначилась? Після перемоги в Другій світовій війні. Так, от тоді в нього був, мабуть, найвищий рейтинг довіри з боку радянського суспільства, не тільки радянського суспільства, що він звільнив всіх від коричневої чуми. Все ж таки, якщо моніторинг відбувався спецслужбами, то дуже багато було такої реакції про те, що скоро наступить Третя світова війна, то, можливо, дехто вважав, що на цьому і закінчиться власне світ. Треба зазначити про те, що партійні органи на той період часу, коли буде оприлюднено інформацію про смерть великого кормчого, великого вождя, вони навіть хотіли підбадьорувати суспільство. Тут було в сюжеті про саму фотографію Сталіна у такій траурній рамці. Вона була не занадто великою порівняно із тими фотографіями Сталіна у комуністичних газетах Заходу. От. Це пояснювалося те, що все ж таки треба підбадьорувати суспільство. І більше того, там дісталося на горіхи одному із керівників газети «Вечірній Київ» за те, що він вмістив, знову ж таки, статтю відомого українського письменника Юрія Дольд-Михайлика «Скорбота Києва» про те, що саме ця стаття навіювала, по суті, відчай. Після 20 березня 1953 року згадка про Сталіна вже не в газетах, у журналах не згадується. На кінець березня 1953 року буде дана вказівка це вилучити із книготоргівельної сфери книги, присвячені Сталіну. Уже навіть вище партійне керівництво розуміло, що з культом особи треба боротися. Шолохов сказав, культ був, але й особистість була. І мені з приводу цього хотілося б сказати, звернути увагу на те, що ми повинні, аналізуючи ось таку реакцію людей, мати на увазі, що маємо справу з тоталітарним режимом, який перетворив державу на тоталітарну структуру і суспільство тоталітаризував. Що це таке? Що значить тоталітаризувати суспільство? Перше – засоби впливу. Повний контроль над свідомістю людей і щогодинний вплив різними засобами, різними інструментами. Преса, кіно, телебачення, збори. І таким чином формується спосіб реакції людей, рефлексії на всі ініціативи згори. Як це проявляється в житті людей? От яскравий приклад. Люди також мобільно і одностайно реагували на вироки про розстріл. Ми пам'ятаємо ці аплодисменти в залах, причому абсолютно захоплені. Хоча від початку вони були відрежисовані. А другий спосіб – це абсолютно щирий, бо люди у процесі цих практик набували власного переконання в тому, що партія і Сталін роблять правильно. Ми зараз маємо перейти до завершальної частини нашої сьогоднішньої розмови. І для того, щоб це зробити, ми запитали українців, сьогоднішніх українців, чи нам потрібна сильна рука. Мені здається, що сильна рука все одно в кінці кінців приведе до занепаду. Українцям потрібна не сильна рука, а сильне суспільство, яке б цю сильну руку чи слабку руку контролювало. Трошки железячку руку треба мати до нашого народу. Файний народ, але я як киянин, подолянин, скажу, що треба тримати в руках. Я вважаю, та рука не треба. То молодь не знає, як жили. Я знаю, як моя мама. За кожну
що бабуся, за кожну деревину платили. Поросиди шкурку здай, є куричині, а 360 штук яїчок здай, молоко здай. Звичайно, ні. А чому? Тому що ми вільні люди. Українцям потрібен розум, як на мене. Якщо Україна себе презентує як країна з верховенством права і, зокрема, права людини, то, звичайно, ніякого тоталітарного володаря тут не потрібно. Мені здається, що, можливо, краще була б така модель, яка існувала, як і в часи Богдана Хмельницького. Тобто є сильний лідер, але всі рішення, вони вирішуються спільно, і все це вирішується разом і колективно. І твердость нужна і ум, і милосердя к своєму народу. Ні, не потрібно. А чому? Ну, нужно изменить мышление людей, вот, только тогда и возродить национализм, в хорошем смысле слова. Сильная рука треба, але все ж таки все залежить від народу. Люди самі повинні від себе починати зміни. Якщо ніхто нічого не хоче, то що вже говорить про Сталіна? Це буде диктатура, а все ж таки треба, щоб був хороший керівник. Та ну ладно, який порядок, хто не веде? Нам ні Сталін, ні ніхто не поможе. Поки ми самі не поміняємося, нічого не вийде. Ви дуже точно сформулювали питання. Сильна рука на зразок Сталіна. Бо люди дуже часто асоціюють поняття «сильна рука» з порядком. І з цього приводу можна тільки одне сказати. Держави, в яких, власне, державний організм організований слабко, коли він не має чітких зв'язків з суспільством, коли нема зворотнього зв'язку між політикумом, владою та суспільством і особистістю, коли немає економічних відносин, які ґрунтуються на дуже виважених технологіях і на соціальній орієнтації економічних програм, тоді виникає потреба в сильній руці, в сильному керівництві. У демократичній державі, де функціонує організм державний, економічний, соціальний, без збочень, потреба в сильній руці автоматично відпадає. Українські соціологи, це фонд демократичної ініціативи імені Кучерова, інститут соціології, вони досліджували оцінки, наприклад, Сталіна українським суспільством. І от в 2015 році одне дослідження дало близько 7% позитивних оцінок Сталіна українським суспільством, друге дослідження дало близько 5%. А в Російській Федерації ми бачимо, що Левада-центр це весь час міряє, що кількість людей, які позитивно оцінюють Сталіна, весь час збільшується. І, власне, от в цьому році, в минулому році, в 2017 році, був зафіксований абсолютний максимум. При тому, що раніше в них було менше. Іншими словами, це такий є маркер, що російське суспільство відмовляється від свободи, оскільки вони асоціюють оце герой. Тобто Пушкін, він там десь на другому місці, здається, а на першому місці з найбільш популярних діячів історії – це Іосиф Віссаріонович Сталін. Україна, українці можуть повернутися до таких неототалітарних проявів після того, як ми так красиво оцінили Сталіна в 5% підтримки. Якщо можна, я. Коли йде запит на сильну особистість, сильного керівника і так далі, це, власне, демонстрація власного безсилля, власної немічі. Іншими словами, нам потрібен, значить, я говорю, значить, ви самі не можете. Власна неміч, власне, безсилля дуже легко виховати. Тому запит, чи можна з любого суспільства зробити немічне суспільство, запросто. Дуже легко. Чайно. І знов-таки потрібно підкинути красиву ідею. От я згадав товариша Кім Ір Сена, там була ідея шикарна, Чучхе. Згадуємо Джугашвілі, тут шикарна ідея, комунізм всієї планети і так далі. Тобто завжди є така надідея, от рай. Значно гірше сказати не буде. От ти вирішуєш, уяви, що ти вирішуєш. Замість Сталіна, замість президента, замість когось іншого, замість прем'єр-міністра і так далі. Це значно складніше. Тому є поняття такого регресивного колективного мислення. А те, що, в принципі, відбувається в Росії, це тоді, коли говорять, ну от без нього ми нічого не вирішимо, от він єдиний захисник. От чому ідеї Сталіна? Тому що під час Сталіна були ми всі єдині брати. Тому я звертаю увагу, що ще раз повторюю свою основну думку, що пошук сильної особистості – це демонстрація власного безсилля. Треба звернути увагу на виховання сильних особистостей тут, поряд, зараз.
не керівників. Що треба зробити, щоб ми не повторили досвід російського суспільства? Це не тільки прояв безсильства, коли суспільство, соціум делегує свої управлінські можливості, свій потенціал владі політикум. Це свідчить про атрофію здатності до суспільної самоорганізації, до самодіяльності. І це ще одна річ, дуже небезпечна. Це небажання брати на себе відповідальність. Вставати щоранку, голитися, випрасані сорочці, йти на роботу, повертатися тверезим, займатися родиною, самовдосконалюватися, навчатися, ходити в вечірню школу, чи там закінчувати інститут, чи ще щось, будувати будинок. Це надзвичайно важко. Набагато легше ввечері прийти, включити телевізор, взяти пляшку пива і казати, диви, як вони погано працюють, а я хотів би жити краще. Ця річ руйнує суспільство, але це дуже поширена річ у тих суспільствах, де така практика завжди нав'язувалася і акумулювалася. Я вважаю, що Україні, сучасній Україні, при всіх негараздах, абсолютно цей сценарій не загрожує. Справа в тому, що не тільки останні десятиліття продемонстрували здатність українського суспільства до самоорганізації, не тільки феномен волонтерства, не тільки феномен майданів, це ще... Я сказав би такий простий, екстенсивний шлях розвитку людей, які входять у світовий інформаційний простір. Ми все ж таки в Україні трішки ментальність інша, так, як отут було в сюжеті про козацтво, про гетьманство, про те, що приймається рішення колективно і що кожна людина є творцем свого власного щастя, а не покладатися тільки на патроналістські якісь такі от моменти, на державу, яка вирішить все і яка забезпечить інтереси кожної людини. Роман Путкур, що треба зробити, щоб ми не повторили російського досвіду неототалітаризму? По-перше, ми зараз знаходимося в наше українське суспільство достатньо таке, що політично-соціально нестійке. Ми вибудовуємо нові правила гри. І все залежить від того, як ці правила гри, ким і яким засобом будуть сформовані. Повинен бути чіткий контроль громади над ухваленням управлінських рішень і можливість цієї громади корелювати державницькі рішення. На мою думку, головне, щоб суспільство не розчарувалося у свободі і добровільно не прийняло цю ідею нової диктатури. А ніколи не розчарується у свободі, якщо вона буде керувати і якщо відкликати. Якщо буде оцінюватись переваги сьогоднішнього дня. От є такий французький вираз, суто психологічний, життя в рожевих окулярах. Психологи вважають, що людина і завжди ідеалізує своє минуле. Лише тому, що тоді в неї були інші емоції, інші почуття, вона була юна, вона була щира, вона не спала ночами, не втомлювалася, і вона ходила на 1 травня і добре пам'ятає смак того морозива чи першого шашлика. А все інше забувається. Якщо людину повернути в реальну, отак машиною часу закинути і сказати, і що, де твій шашлик і твоє морозиво? От вона з жахом скаже, швиденько, давайте мене назад. Так от, як на мій погляд, з українського суспільства потрібно знімати оці рожеві окуляри. Не просто казати, що тоді було, от давайте покажемо. От ваша передача теж знімає рожеві окуляри, каже, ось вони реалії тим, хто вірить в сильну особистість і надсильну особистість. Але одночасно, знявши рожеві окуляри, потрібно сказати, а які переваги сьогоднішнього дня? У нас же ж куча негативу. Буквально, включіть, вімкніть ТВ і подивіться один день і назинайте пальці. Негативна інформація, негативна. О, є позитивна, землетрус, тому що не в нас, а десь там в Південній Америці. Це позитивна інформація. Тобто у нас не показують позитивну. Нема що оцінити на сьогоднішній день. І тоді що людина робить розгублена? Починає проєктувати в минуле. І казати, а ковбаса була 2 рубля, а морозиво було з родзинками отакими і так далі. От треба знімати оці рожеві окуляри і показувати переваги, не створювати от оцю райське майбутнє. Його треба завоювати оцією працею, надмірною працею. Тому що, в принципі, Амосов був правий. Ми ліниві. Нас треба заставляти і культури вчити, і дітей водити в театр, які вони нічого не розуміють, і заставляти себе бігати, і контролювати, і надбавляти зарплату, якщо ти вагу свою знімаєш. Тобто створювати абсолютно інші механізми самоцінності. От тоді буде зняття оцих рожевих окулярів. Це була розсекречена історія. До зустрічі за тиждень без рожевих окулярів.